Яке приємне слово «мама», як ніжно і любо звучить, яка є добра Божа воля, кому дарує материнство мить. Як часто мама нам допомагає, як часто вчить усе робить, як любляче про нас вона дбає, і як переживає, щоб нічого не упустить. Усі пам'ятають, як змалку нас учила робити кроки і в'язати шнурки. Коли нас хтось образив, серце залічила, а як боліло, то спішила помогти. Як часто ночі не доспала, як часто слухала серцебиття, як часто й сну зривалась, щоб оглянути захворіле дитя. Я все з дитинства пам'ятаю, вашу любов і доброту, як ви мене обнімали і віру вселяли живу, і як кожний день нас учили робити добрі діла, допомагати стареньким і дбати про ближнього почуття. З дитинства я добре знаю, що мама у світі одна, ніхто її не замінить, і доля у неї важка. Про всіх і про все вона дбає, пильнує, як пташка пташат, всі болі наші переживає, не знає відпочинку, канікул і свят. Буває, що хвора є мама, та сон її не бере, спішить нам обід готувати і сил своїх не береже. Бувало сумна і невесела, та й просто щось мовчить, а це її дуже сильно, наше нещастя болить. Болить, коли нас ображають, болить, коли горе у нас, болить, коли ми забуваємо подарувати хоч трішки тепла. Вона так тобою гордилась, коли ти в садочку сама розказувала віршик про осінь і співала пісню для татуся. Вона так тобою пишалась, коли ти в школу пішла, коли сіла вперше за парту і відкрила свого букваря. Вона і тобою гордилась, коли ти у школу ходив, коли вчився старанно і вчитель тебе похвалив. Як радісно її серцю було, коли стали дорослими ми і з квітами на 8 березня до неї радісно йшли. І скільки б нам років не було, завжди просить вона одітись зимою тепліше і дзвонити їй щодня. Як часто їй треба почути, що живі і здорові ми, що там далеко у світі її не забули ми. Матусь своїх любих цініть ви, даруйте любов, теплоту, допоки здорові живі є у нашому з вами житті.